Повалені дерева та зруйнована огорожа. Такий вигляд сьогодні зранку мала траса Луцьк-Рівне. У селі Дерно Луцького району через негоду повалило кілька сосен. Цікаво, що місцеві мешканці ще із 2018 року оббивають пороги служби автомобільних доріг Волині. Люди хочуть, аби на трасі Луцьк-Рівне зрубали 5 аварійних дерев. Однак там з усіма питаннями посилають до підприємства «Луцьк-Автодор-Сервіс». Останні ж кажуть, що із цим питанням не до них. Відтак, у кінцевому результаті маємо таку ситуацію, що дерева під час буревію просто рухнули на людські обійстя. І з нами на телефонному зв'язку депутат Луцької селищної ради Людмила Бірук. Ну і в неї дізнаємося усі деталі. Пані Людмила, доброго вечора вам. Дякую, що вийшли на зв'язок. Добрий вечір. Добрий вечір. Я вас поганенько чую, якби ваша ласка і так голосніше, але розкажіть, будь ласка, що ж у вас там відбулося і що сталося? Наразі ситуація у нас владналася, і це завдяки телеканалу «Аверс», Олі Максим'як, взагалі фейсбучній спільноті і всім небайдужим, які відгукнулися. І за півтори години усі аварійно небезпечні дерева повалені. Вони самі впали, пані Людмило? Що ж там сталося? І чому, до речі, ви аж три роки мусили таким чином добиватися якоїсь елементарної екологічної правди, і тут маємо ось таке? Ми маємо, що маємо, але в результаті такого голосу «Луцьк-Автодор-Сервіс» моментально відреагував. Скажіть, будь ласка, і що буде з тими соснами, і чи це всі, які впали? Можливо, ще до якихось маєте претензії? Ну, бо мені здається, що є причини у людей, власне, хвилюватися за свої обійстя від того, що хоча б оцих перших 5 вже впали. Чи всі інші добрі? Наразі, певно, вони мають обстежити всі інші сосни, але ці були вже в такому ставленні у останні, що підлягали негайному знесенню. Скажіть, будь ласка, а загалом ситуація на території Улицької громади, те, що стосується аварійних дерев, чи звертаються мешканці щодо інших, можливо, населених пунктів? Є така проблема загалом в Улиці? Загалом вони вирішують ці питання поступово, але це є траса такого сполучення, між обласного сполучення, і за цю дорогу відповідає служба автомобільних доріг у Волинській області. Спасибі, що вийшли на зв'язок. Ну і, на щастя, обійшлося все гаразд. Я сподіваюся, що так і буде надалі. Ну і так, до слова, заступник начальника служби автомобільних доріг Волині Юрій Ришкевич у коментарі журналістам «Аверсу» повідомив, що згадана ділянка дороги на трасі Луцьк-Рівне так підлягає реконструкції. Ну і вже готується проектно-кошторисна документація. Планують із двох смуг зробити 4 та облаштувати територію бабіч дороги. Та роботи розпочнуть не раніше 2022 року.